Чорна стрічка біля національного стяга, оберемки червоних та жовтих троянд і багато сліз. До терміналу Б зранку сходяться рідні та близькі тих, хто був на борту Боїнга рейсу PS752. Ця жінка, ковтаючи сльози, розповідає про загиблого старшого бортпровідника Ігоря Матькова. Ви знали когось особисто? Можливо? Особисто. Матькова Ігоря, да. Будь ласка, я зараз нічого не можу. Це хлопець моєї племінниці. Дякую. Ще одного члена екіпажу, командира літака Володимира Гапоненка, з дитинства знала пані Наталя. Володя, він дуже класний пілот і взагалі він дуже добросовісно відносився до своєї роботи. Він кваліфікований пілот і взагалі він йшов, стремився до своєї цілі дуже з дитинства, скажімо так. Командира літака не лише як висококласного фахівця, а ще як добру, щиру людину згадують працівники авіакомпанії МАУ. Не можуть без сліз згадувати інших – пілота, інструктора та бортпровідників. Володимир Гапоненко, командир літака, був дуже добрий, дуже простий. З ним можна було поговорити на будь-яку тему. Наумкін Олексій, інструктор літака, був дуже спокійний, теж дуже добрий, теж покладистий дуже. Ігор Матьков, старший бортпровідник, дуже веселий хлопець. Катя Статник теж дуже... Дуже весела дівчина. Четверих знав. Двох дівчинок і одного оформляли на роботу. З Володимиром, з КВСом футбол грали, в сауну ходили. Ось такий мужик був. Особисто знав всіх. Це дуже, дуже тяжка втрата для нас. Гарні, чемні, дуже гарні професіонали. Можу говорити багато гарного про них. І вже нам, що земля їм пухне. Рівно об 11:00 на знак пам'яті загиблих в авіакатастрофі автомобілісти одночасно натискають сигнали. А на військовому литовищі приземляється борт із тілами 11 українців. З членами екіпажу, пілотами Володимиром Гапоненком, Олексієм Наумкіним, Сергієм Хоменком, бортпровідниками Катериною Статник, Ігорем Матьковим, Марією Микитюк, Денисом Лихном, Валерією Овчарук та Юлією Сологуб. А також пасажирами Оленою Малаховою та Ольгою Кобюк. На жалобній церемонії рідні загиблих, друзі, колеги та перші особи країни – президент, прем'єр та голова парламенту. Вкриті жовто-синіми стягами, спеціальний кортеж везе до терміналу Б. Жалобні заходи продовжуються в аеропорту Бориспіль. Сюди прийшли родичі та колеги, щоб зустріти своїх рідних із останнього рейсу. Прощання з загиблими розпочинається по обіді і триває до 7:00 вечора. Біля трун, які привезли з Ірану, світлини екіпажу та пасажирів збитого Боїнга. Я не знаю, я положила цвіти і йшла, я не можу зараз сказати. Артем Андрієв із двома друзями на жалобну церемонію приїхав спеціально з Кропивницького. Хлопець навчався в льотній академії, там, де й дехто з загиблих членів екіпажу. Прийшли також вшанувати пам'ять, як і всі люди. Я сам з Кіровограда, там, де є наша державна льотна академія, так і знаю про те, що є двоє людей, були, які там навчалися. Киянин Ігор Бондар за тиждень до трагедії був пасажиром того самого рейсу Тегеран-Київ. Їздив до Ірану у справах. З букетом троянд прийшов на церемонію, щоб віддати останню шану загиблим. Я був в шокові, тому що я лише прилетів звідти. Якби це Новий рік. Я прилетів 7 днів назад перед цим, бо я не міг зрозуміти, як таке може бути. Літак авіакомпанії МАУ, який прямував із Тегерана до Києва, розбився вранці 8 січня за 2 хвилини після злету. Внаслідок катастрофи загинули 176 осіб, громадяни 7 країн. Влада Ірану визнала, літак помилково збили системою протиповітряної оборони. Ганна Рибалка, Валерія Павленко, Михайло Третяк та Едвард Белінський. 5 канал.